І далі до нашої розмови приєднується економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня. От щойно ми бачили сюжет про таксистів і про їх роботу в нових умовах. Раніше, десь років два тому, ви оцінювали цей ринок нелегальних перевезень, десь 95%. Як би оцінили зараз цю цифру? І чи можливо цей ринок, власне, легалізувати і витягти з тіні, зокрема, і отакими от рішеннями, яке зараз вступило в силу? Дивіться, щодо рівня тіні на ринку, то нічого не змінилось. Він як був, так і є приблизно на 95% на ринку. Витягти його з тіні – це дуже легко, але точно не тими способами, які запровадили зараз. Шановні народні депутати, я тільки що чув в ефірі, добре розповідають, як це буде штрафуватись, видаватись, але це чиста теорія, яка не має нічого спільного з практикою. Бо коли є 300 тисяч водіїв, а перевіряючих в касовому відділі податкової кілька тисяч людей на всю Україну, а окрім 300 тисяч водіїв, є ще близько мільйона ФОПів, які торгують і надають послугу, 300 тисяч юросіб, то ніякі податківці не зможуть осягнути цей ринок і ніяким чином не зможуть його проконтролювати. Це добре в теорії, але це повний провал на практиці. А для того, щоб легалізувати цей ринок, є давно зрозумілі європейські старі практики, коли технологічні платформи, які надають ці послуги для таксистів, надають послуги умовно як диспетчерські служби, вони стають інформаторами по відношенню до цих водіїв, вони передають цю інформацію до податкової служби, а водію, який стає просто самозайнятим і отримує простий або патент, або спецрежим, як для самозайнятого, як це є, там, наприклад, в Казахстані, інших країнах. І він просто сплачує цей податок 5 чи 6%. Тобто йому не треба реєструватись, не треба робити звітність, не потрібно РРО, не потібно нічого. Технологічні платформи роблять це все за нього інформування, а він лише сплачує податок. Такий законопроект рік десь лежить у народних депутатів, вони його перекладають з одної кишені в іншу, і авіс, і нині там. Ну, власне, у нашому сюжеті ми от бачили таксиста, в якого немає поки цього касового апарату. А на вашу думку, чи взагалі можливо здійснювати якийсь моніторинг, якось перевірити, хто встановив ці касові апарати, хто не встановив? Теоретично це можливо, але 300 тисяч водіїв – це як безліч великих, невеличких мишок, за якими будуть намагатись ганятись, і питання заради чого? Заради тих зовсім дрібних оборотів, навіть якщо вийшла контрольна закупівля, на це витрачені наші кошти, платників податків, податківець спіймав цього водія і оштрафував його аж на 25% від суми поїздки, бо той не видав чек. Тобто від там 200 гривень він оштрафував його на 50 гривень. Неймовірно страшно для водія. Навіть якщо раз на рік його так будуть штрафувати, то він махне рукою і буде і далі їздити, як їздив. Тож ми, як економісти, як аналітичні центри, оцінюємо, що це не призведе, поточне регулювання не призведе ні до чого, ні до якого обілення ринку. Мізерна частина встановить собі РРО, і це просто буде чергова норма, яка є в законодавстві, але яка масово не виконується. Таких норм вже є в нас багато, і є така приказка, да, що суворість законодавства компенсується необов'язковістю його виконання в таких країнах, як нас, з перехідною економікою. Тому, як я вже казав, єдиний реальний цивілізований спосіб привести ринок в білу – це встановити контроль за всіма таксистами через технологічні платформи, з якими майже всі вони співпрацюють. Угу. Тобто і особливих якихось додаткових надходжень до бюджету у зв'язку з цим рішенням про касові апарати ви теж не очікуєте, так? І наскільки я розумію? Ну, це будуть додаткові кілька тисяч чи мільйонів гривень на рік для тих відчайдух, які все ж таки захочуть встановити касові апарати. А рішення щодо технологічних платформ, коли вони звітуються, ми їх рахували, економічний ефект.
Це рішення дасть від 8 до 10 мільярдів гривень на рік додаткових податків, якщо запровадити ось таке інноваційне регулювання. Пане Олеже, ви якось пропонували варіант є-чеків для таксі. Розкажіть, будь ласка, ця тема зараз взагалі актуальна і що це таке для глядачів, розкажіть. Так, це приблизно те саме, про що я розповідаю. Тобто от всі інформаційні платформи Uber, Bolt, Uklon, вони співпрацюють з таксистами. Тобто таксистів-одинаків зараз там одиниці. Всі таксисти, там 90-90% працюють через ці технологічні платформи. І саме технологічні платформи контролюють їх оборот, подають в податкову звітність, а додатково вони надсилають покупцю умовний електронний чек, просто у вигляді смс-ки. Тому такий контроль був би якісним, надійним, забезпеченим з обох боків, позбавляв би водіїв необхідності користуватися РРО, зайвим абсолютно для них. І, в принципі, цю систему привів би до ладу невеликими зусиллями 10 гравців, 10 оцих великих технологічних платформ. Пане Олеже, зараз триває процес ухвалення бюджету на наступний рік. Там дуже багато поправок внесли. Це ми переходимо до більш глобальних тем. Міністр фінансів Сергій Марченко прогнозує зростання ВВП до 4,7% після падіння на 29% торік. І це не без підтримки міжнародних партнерів, звісно. А які у вас очікування на 2024? За рахунок чого можна сповільнити інфляцію? Якщо брати за основу, звісно, прогноз Мінфіну. Наші економісти, які рахують, роблять паралельні розрахунки бюджету, в принципі, згодні з ключовими органами влади, з Національним банком, з Мінфіном, з Світовим банком, який теж дає прогноз по зростанню на 4-4,5%. Безумовно, після того, як ми отримали значне падіння, ми будемо поступово зростати. З одного боку, бізнес адаптується до воєнних умов, він вже частково релокувався, починає працювати в нових місцях, відбудовує свої ланцюжки постачання. Безумовно, шалена частина цього зростання – це наша міжнародна підтримка. Вона ж не йде просто так і кудись зникає. Вона йде на наші бюджетні потреби, на нашу соціалку, частково на нашу медицину. І все теж це тим чи іншим чином збільшує наш ВВП. Це щодо зростання, тобто це абсолютно реалістичний прогноз, він таким і буде. Щодо інфляції. Інфляцію вдалося приборкати завдяки таким суровим антиринковим заходам, які були неможливі в звичайних умовах, але коли половину нашого бюджету нам наповнюють міжнародні партнери, то можливо і стримати інфляцію. Наприклад, через надвелике надходження валюти ми можемо абсолютно вільно тримати курс гривні, не девальвувати її, тому що в нас надлишок валюти. Це, безумовно, впливає на інфляцію, вона зменшується, тому що немає девальвації. Через те, що в нас є певний запас для субсидій і компенсації тарифів, ми змогли на значний час заморозити, мінімізувати тарифи на ЖКХ. Це теж величезна частина для інфляції. Тобто завдяки таким важливим, але в той же час не дуже ринковим заходам, але обґрунтованим під час війни, ми сповільнили інфляцію і перейшли до певного зростання. Пане Олеже, дуже вам дякую. Я нагадаю, це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи.